Hola, señor и señorita. Всім привіт. Привіт. Я не знаю, яка у вас погода. У нас сьогодні затишно, правда, трішки вітряно. Тому можемо не бути нечути. Нечутно. От, запитання я, чесно скажу, не виписував. Взагалі дуже зараз не до того було. Здорово, Рома. Здорово, здорово. Не до того було, тому якщо будуть запитання в процесі нашої змови, нашого діалогу, то їх задавайте, я буду відповідати. Напишіть плюсики, якщо мене добре чути. Плюсики, якщо чути. Чути добре. О, Ліза, значить, каже, що добре чути. Чудово. Зразу скажу запитання, яке мене десь самого турбувало. Це взагалі, як мені, наприклад, в пропусках тренувань. Оскільки з перельотом мене... Я серце поставлю. Даровчик, привіт, привіт всім, привіт. А як буде так, що ти будеш тренуватися, коли ти перелітаєш, наприклад, це займає багато часу, адаптація, продукти інші, так? А насправді великого дискомфорту я не відчув, хоча я десь розумію чому, тому що це країна Європи. Трішки вітер, але чути. Добре. Добре, а країни Європи, в принципі, продукти всі ті самі, тільки є нюанси, що не очки. Тому якось калоріями з допомогою дієтолога ми викарабкуємось то. Але зараз не про це. Тобто в періоді перельоту, які були харчування, і коли ти взагалі хочеш підтримувати форму чи набирати масу, я би, наприклад, хотів тобі порекомендувати, коли ти десь перелітаєш або їдеш довгу дорогу, припини робити набір. Тобто, чи ти там худнеш, чи набираєш, припиняй це робити. Добав важливу штуку, те, щоб підтримувати калораж, хоча б мінімальний для твого тіла, так? Там залежно від твоєї ваги і росту, ти маєш це знати сам. Але не можу не поділитись погодою, сьогодні в нас досить таки сонячно, тепло, затишно, цей вітер трішки знявся, який може перебивати, але він не дає великих... великих якихось дискомфортних ситуацій. Тому, якщо, наприклад, ти перелітаєш кудись або їдеш автобусом, «Hi from Thailand, have a great weekend to you!» «Hello, hello for Spain, Europe!» Yes. Тобто береш просто з собою оптимальні продукти. Дехто говорить, що в літаки не можна брати продукти. Ну, це обман. Наскільки я бачу в реальності картину, так, ти можеш з собою взяти багато чого. Тільки, щоб це не була вода, там більше 100 мл. І то люди умудрялися її проносити. Якщо ріст 170, яка має бути вага? Дякую. Олічка, залежно, які саме є цілі в тренуваннях. Тобто, якщо у тебе ціль в тренуваннях бути просто худою, так, то, в принципі, вага може бути мінімальна. Халло. Тобто, якщо ти хочеш мати ще м'язовий корсет, що я рекомендую, не просто схуднути там чи набрати, а мати м'язовий прикольний корсет, тобто, щоб в тебе м'язи гарно виділяли, щоб ти взагалі виглядала прикольно. Да, ну, бо коли дрищова дівчина, ну, все таке. Тобто, ну, вона просто схудла, схуднути може любий дебіл. От, а якщо ти, наприклад, все-таки береш і формуєш якусь красу з м'язів, робиш такою не пишненькою, так, а такою... соковитою себе, тоді вага може досягати і 70 кілограм. Тобто ця м'язова маса, вона є, до речі, важка. Тобто об'ємність, наприклад, жиру висока, але його вага менша, ніж вага м'яза. Тобто коли деколи дівчата качаються, вони можуть спостерігати, коли вони на масонаборі, так? Що вони якби худнуть візуально, об'ємно, але стають важчими. Оце якраз цей об'ємність, там м'язова тканина, яка наростає, вона просто сама по собі важча. Тому ось так, Оля. Як у вас погодка зараз, друзі? Як погода? Зараз спробую згадати, які запитання мені поступали у Інста. У мене нічого немає записано взагалі. Оля, виходите в зал. Ви молодець, Оля. Якщо виходите в зал, ціль, я так розумію, мати пишне тіло, так? Дощ у вас? Ха-ха-ха.
Ні, прикольно. Прикольно, що є люди, які взагалі тренуються і хочуть мати з того якісь результати, а не просто вони, знаєте, є такі люди. Ти спілкуєшся з ним, і в них якби вже є крапкою виконання, досягнення цілі, те, що вони ходять в зал, тобто для них це вже досягнення. Бороду відрости не плануєш. Дивись, зачіску я змінив, ти правий. Тобто я збрив повністю все, став таким панком 80-х, та? От, але це трошки інший стиль від панковського. Тут просто набагато тепліше, і я собі можу дозволити побритись. А на рахунок бороди ні, не думав, тому що з бородою теж потрібен догляд. А мені так є за ким доглядати і за чим доглядати. Якщо двоє родів, живіт розтяг. А, після родів, напевно. Але працює над пресом. Можливо, поганий живіт, не обов'язково кубики. Ну, дівчатам взагалі, хто там мріє мати кубики, я б не сильно за тим гнався, та, оскільки ви, якщо подивитесь біологічну будову, саме тіло, як складається в жінок, як гормонально в чоловіків. Тобто ви побачите суттєву різницю. І жінка сама по собі, вона має більше жиру. І не просто це, вона має його, тому що так треба. Точніше, тому що так от просто, так? Тому що ви є майбутніми мамами, і відповідно жирок має бути більше 20% об'ємність жиру на все тіло. А якщо ти, наприклад, є чоловік, ти можеш собі дозволити просушитись до 9% жиру. Тобто це якраз навпаки говорить, що твій гормон тестостерону досить таки гарно працює в комплексі з іншими гормонами. Тому, якщо після родів, ну дивись, друже, якщо ти після родів справді хочеш мати прес, я б не рекомендував тобі стартувати раніше, там, чим 6 місяців пройде, так? Тоді вже можна робити нарощення. Якщо там 9-7 неділь, ось в цьому діапазоні ти можеш хоча б приступати до перших вправ на, ну, на живіт. Не рекомендував зразу тобі гнатися за побудовою якогось там класного пресу чи тіла. Не женись за цим. Просто поступово переходь і все-таки просто підтримуй той рівень жиру, який для жінок є нормальним. Коли дивишся там на фітнес якихось бікіністок, ще кудись, ну, розумієш, вони є класним зразком, вони, можливо, гарно виглядають, але там також гормональні підключення проходять. Зал – це моє життя. Я там скинула 30 кілограм, я щаслива. Усім рекомендую спорт і ПП. 30 кілограм, ну, я сумніваюся, що ви тільки залом це зробили, але харчування, напевно, ви також змінювали. Тому це пункт для гордості, як мінімум. Також є якісь питання по фітнесу? Задавайте, зараз буду відповідати. Заодно понасолоджуюсь. Вітер на кінець-то ущух, напевно, мене добре чути. Привіт, привіт всім, хто приходить. Ну, на рахунок харчування зовсім інше питання. Після родів можна зразу переходити на харчування, але якщо ви кормите груддю, то трошки є нюанси. Тобто там потрібно приходити до цього трошки професійно, зберігати повністю комплект для організму, щоб він не добував потрібні речовини з ваших інших запасів. Ну, найгірше, коли буде це робити з м'язевих тканин. Здравствуйте, спасибо завжди за полезну інформацію. Будь ласка, дякую. Дякую. До речі, ті, хто мають запитання і соромляться їх задавати, таке буває дуже часто, ви їх пишіть у Direct. Я буду проводити трансляцію раз у тиждень. Якщо вам подобається фон, тоді можу на цьому фоні проводити. Якщо не подобається, то буду проводити на фоні, не знаю, коридору або якогось кафе. А де ти живеш? Я живу у Львові. Як позбутися селюліту? Хороше питання. Ну, позбутись його буде нелегко. Целлюліт – це вже така хороша стадія. Там потрібно буде додати масаж. Масаж, який на попі ще. О, на попі це взагалі дуже важко. А це, ну, більша стадія ожиріння. І потрібно буде
буде розбивати також цей целюліт, потрібно буде давати довгий процес, тому будьте готові до клопіткої праці. Бо сам по собі, сама структура целюліту, це виходить, що проходить зажим, зажимається жир, і з тим буде робота клопітка, і ви можете не зразу помітити результат, навіть якщо будете тренуватись місяць, два або три. На півроку мінімум будьте готові започаткувати тренування, харчування і відновити нормальний баланс гормонів. Що я маю на увазі? Відпочивати. Тренування мають бути виключно до вечора. Сон має бути повноцінний з 11 там, до 7 ранку, до 8 максимум. І тоді все буде у вас виходити. Звісно, рекомендую звернутися з цим питанням до експерта, тобто дієтолог, тренер, який пропише повністю. Їсти поменше солодкого та тренуватись. У мене був скраб, плюс масаж, плюс тренування, харчування. О, чудово, ви тобто підійшли, Кетрін, зі всього такого комплекту, зібрали саме основне, і вас, ви отримали результат. Це чудово. Привіт, привіт. Привіт. Рік забула майже про нього. Ну, рік часу пройшов, виходить. Бачите, десь отак виходить спалення самого целюліту. Тобто, є ще різні форми його, так? Але приблизний час, це от рік. Ну, те, хто думає, от, що там целюліт спалити трішки жиру. Насправді, це загострення. І це потрібно пропрацьовувати з часом. Тим більше, організм, він інертний, він рухається поступово. Інерція така працює в організмі. Тобто, ви, наприклад, поїсте десь 2 тижні підряд все, що хочете, а нормально побачите, що ви жирні вже десь там через 3 тижні. Правильне харчування, ви молодець. Коли хочеш вечором їсти, що краще з'їсти, щоб не розжиріти? Для кожного це індивідуально. Має бути так, що ви собі почали харчуватися, не викликаючи дискомфорт. Тому що якщо ви ввечері будете їсти всяку туфту, там, яку ви не любите, вівсянку на воді, хоча теж не рекомендується цього, воно не буде приносити вам задоволення. Привіт! Ви маєте їсти, якщо ви реально голодні після 9-ї вечора, робите собі салатик фруктовий. В гіршому випадку, в кращому випадку робите собі салатик з клітковини, овочі, фрукти. Тобто тут можна робити. Вибачте, я не прочитав запитання, яке було перед. Зараз, скажіть, пожалуйста, руки завжди сложніші дівчатам. Скажіть, пожалуйста, руки завжди сложніші дівчатам, жінкам, як правило, сказати, накачать, підкачать. Є ціль. Тобто, ну, дівчатам вначалі сложніше, ну, тому що ви качаєте цільову групу руки. Руки самі по собі виростуть тоді, коли у вас буде більша спина, ви більше навантажені будете давати туди, тому що руки – це є асистенти. Асистенти грудних, асистенти спини, і це варто врахувати. Наприклад, чоловіки, чому в них біцепс виростає, так? Чому в них виростає біцепс? Ну, тому що вони роблять тяги, роблять станові, роблять інші вправи з великою вагою. І руки як асистенти не можуть бути меншими, бо організм розуміє, так, той чувак мене вб'є таким чином, якщо я не буду зростати. І автоматично виростає. Тобто робити акцент на якусь групу без гормонального втручання дуже важко. Що я маю на увазі? Там є темна сторона, коли ви можете запустити в себе гормони, тесто, наприклад, як роблять бікіністки, фітнес-моделі і тому подібні фітнес-няшки, так? Запускають, і тоді в процесі того, що великий процент гормонів, йде якраз приріст. Привіт, привіт. Тобто, одну групу м'язів качати безглуздо. Ну, на мій погляд, ви можете дошліфовувати їх, але ні в якому разі не качати. Привіт. Привіт, привіт, привіт всім. Ви поки насолоджуйтесь погодою. Я думаю, що таку погодку ви у Львові зараз не зустрінете. Реально просто сидиш, от грієшся на сонечко. Коли я тут приїхав, бачу людей, вони якось по-інакшому відносяться до життя. Вони більш... Пам'ятаю, Руслан, пам'ятаю, привіт. Вони якось розслаблені, вони усміхнені, вони раді завжди тобі допомогти. Це відчуття, знаєте, ну, в нас процвітає жадібність, злість, плюс погода давить, плюс проблеми давлять. Тут людей, напевно, того менше. Можливо, проблем не менше, але
вони якось їх відпускають чи що, я не знаю навіть. Це я так поділився з оточення, да, от люди, які живуть біля сонця. Це в тому є кайф. А, там мені давали питання, ти коли переїжджаєш, там буде працювати клуб повноцінно? Так, клуб буде працювати повноцінно, дієтолог працює, тренера працюють, тобто ми і так працюємо дистанційно. Ми можемо працювати і в Африці, ми можемо працювати і в Америці, головне, щоб там був інтернет. Привіт, ні, не можу включити, вибач. Ага. После тренировки желательно пить протеин белковый. Людмила, так, чудове питання. Протеин я рекомендую пити, зараз поясню на фоні гормонів. Можна випити протеїн, тому що після кожного тренування, тренування – це стрес, виділяється пік гормонів. Пік гормонів – тестостерон, гормон росту в чоловіків, наприклад, жінок трошки по-інакшому йде склад. Але сам факт, що в цьому піку гормонів потрібно поживні речовини, а саме амінокислоти. І в цей момент, коли ви випиваєте протеїн або БЦА, ну БЦА – це як додатково, протеїн обов'язково потрібно випити, дати півгодини, 20 хвилин організму для засвоєння, для синтезу білків, білкових структур, а далі стартуєте. Тобто їсте довгі вуглеводи, те, що вам прописав дієтолог. Ну, хто учасник клубу нашого сексуальних тіл, той знає, що він має робити до секунди. Що робити, якщо любиш сладке? Ну, чесно скажу, я з моєю дівчиною, ми любимо сладке дуже сильно. Я прийду знову на українську. Ми полюбляємо солодке, справді воно реально приносить нам кайф. На масонаборі я його, звісно, їм включаю, тільки я не їм цукор. Тобто, якщо ви порівнюєте солодке, солодощі, які ви їсте, ви можете їх легко замінити. Наприклад, є дуже багато солодких фруктів. Банан, там, скажи, будь ласка, як ще називаються ці фініки, так? Фініки є. У мене подруга з моєю коханою, спільна знайома, вона робить протеїнові батончики, вона робить, значить, з фініків, з бананами, тобто вони самі по собі солодкі, але без краплинки цукру. Фішка в тому, що калорійність цукру дуже велика. Якщо ви знайдете солодкий і навчитесь робити його без додавання цукру, тоді ви будете сама щасливіша людина на світі, яка буде їсти дуже багато солодкого, і ваші подруги з боку, які там важать два рази більше за вас, будуть дивитися, як ви поїдаєте це солодке, і думати, боже, ти її нагородив такою от таким травленням, та, що вона от може їсти солодко скільки хоче. Я тут з'їм два батончика з Макдональдс, я вже жирна, а вона от їсть і їсть і не може поправитись. От, наприклад, щоб так було, тоді шукайте рецепти протеїнових гарних фітнес-батончиків, де є виключено цукор. До речі, чи можна в такому випадку іноді змінити вечерю протеїном? Я б не рекомендував замінювати щось чимось, бо вона буде повноцінно. Сніданок, повноцінний обід і повноцінна вечеря. Ви можете просто зменшити вечерю, тому що справді вечеря вона не є така вже дуже корисна, якщо ви на похуданні чи там просто на підтримці форми. Ви можете її замінити. А що означає замінити? Додати перекус. В перекусі додати, наприклад, яйце там, чи два яйця, залежно від вашої ситуації на сьогодні. І далі протеїн. Протеїн найкраще зробити тоді, якщо ви на дієті без молока, якщо ви на підтримці форми, на молоці. Дякую, Руслан, дякую. Олічка, я цукру не вживаю вже 2 роки і супер. Я можу вам позаздрити, чи справді цукор я виключив. Скільки часу пройшло, десь ми виключили? З літа, ні? Ми з літа виключили цукор. 4 місяці, тобто я десь відчуваю, що без нього життя реальне. І цукор багато дієтологів називають як наркотик. Сам цукор як наркотик для мозку, оскільки він викликає задоволення, бо ви якби швидко отримуєте велику кількість калорій. І ота залежність – це ожиріння, яке в людей саме через любов до цукру. Я трішки зміщу камеру, бо вже сонечко до нас проривається. Ось так і живемо. Чим краще снідати? О, оля. Я не вживаю цукру як 2 місяці. Руслан молодець. А нема грошей просто на цукор в тебе? Чи так? Сам. Дякую, цукор це яд. Прикольно.
Значить, чим краще снідати? Снідати довгими вуглеводами краще. Звісно, в кожного свої, тобто рецепти вибудовуються також по-своєму. Наприклад, мій раціон зранку, коли я на масонаборі, в мене дуже великі дві порції перед тренуванням, тобто два підходи до їди, я снідаю два рази. Коли я на сушці, я снідаю один раз і один раз перекус. Вівсянка, гречка, рис, немає значення там, рис чорний, білий, зелений, коричневий, салатовий, немає значення. Тобто це все додаткові штуки, його калорійність від того не змінюється, навіть, можливо, трішки зростає. Зараз дуже мало спортивних україномовних блогерів. Ти це просуваєш, це круто, респект. А чи можеш підказати ще когось, окрім тебе? Чесно скажу, що я не знаю тих, хто проводить якусь таку політику українськомовну. Та? Ну, бо всі хочуть захватити більшу аудиторію, там когось немає. Хтось хоче скусити зразу багато бабла, ну, відповідно, провести на російській мові, переключитись на російську мову. Ти захвачуєш велику кількість людей, тобто, і автоматично отримуєш більше бабла. Отак. Тобто, це більш маркетинг, я їх розумію, тут нічого такого. Я проводжу на українській, мені так комфортно теж. Ну, ця мова і комфортна тим, хто зі мною, хто підписаний на мене. Звісно, я заробляю менше, ніж ті, хто заробляють на російськомовних, ну, але це мій вибір. Когось порадити я не можу. Ну, тобто, я не знаю просто українськомовних по фітнесу, які би давали цінний контент. Я сам навчався в СНГ. Здорово. Ось такі пороги, друзі. Хіба що можу порекомендувати ще людей, наприклад, це просто вони ведуть Інстаграм. Друг, товариш, партнер, він виступаючим атлетом був Назар. Можете подивитись в мене в підписниках. От Ігор написав, можете подивитися Ігор, який тільки що написав вітання. Він також по фітнесу, він, правда, бодібілдер. Кого цікавить більш масивна група м'язів, можете до нього переходити. Він також пише багато чого цінного, раціони, харчування, як він готується до змагань. Він це знає. Ні, я не в Туреччині. Ми зараз біля Ібіци. Чим корисний протеїн? Хороше запитання, зараз я скажу. Ну, спочатку скажу його склад. Там є амінокислоти, друзі. Це 20 повноцінних амінокислот. Якщо ви їсте протеїн, наприклад, яєчний чи сироватний. Повний склад амінокислот, який забезпечує допомогу, точніше допомагає вам швидше отримувати більше корисного. Тобто не потрібно організму там з яйця, чи з молока, чи з інших будь-яких продуктів, з м'яса виймати той протеїн. І ви отримуєте швидко потрібні речовини. Я хто думає, що стероїди, там якась така хімія, що буде вам шкодити. Насправді це просто концентрований білок витягнутий. І він навпаки є на допомозі тим, хто хоче прискорити свій процес, прогрес. Який кращий? Кращого немає. Я можу сказати, що кожному може бути свій. Є казеїновий, є сироватний. І вони всі між собою мають якусь різницю. Для кожних цілей можна використовувати кожен протеїн. Руслан в місті Бердичів. Привіт. Бердичів, напевно, круто зараз. Як там в Бердичеві погода, Руслан? Я приймаю сироватний протеїн. Сироватний, він є одним з таким оптимальним протеїном, який я можу, наприклад, собі дозволити їсти як і вечором, так і днем. Не дуже в Бердичеві. Руслан каже, що в мене погода краща. Я б не сказав.
Тільки ще був вітер такий дуже сильний, знаєш, і... Ну, не дуже. Давайте, ще якісь, можливо, є питання. Буду завершувати цю трансляцію. У нас ще попереду похід в зал. А, ми ще йдемо поїмо, а тоді аж похід в зал. Тобто, які є питання по фітнесу, можливо, ще щось накипіло за цей тиждень. Стріляйте в повідомлення. Якщо щось приватне, тоді в дірект. Градус бердичує. Здова зі сніг, Руслан. Знаєш, завжди треба шукати позитив. Підемо ще сьогодні пощупаємо воду. Я думаю, там десь градусів 20-21. Цікаво, правда? За скільки часу ти отримав форму? Рік часу було вибудування форми. Рік часу проходило. Як звати твою дівчину? Дуже гарно на ім'я. Дуже гарно. Снігу немає. Руслан, нічого, буде сніг? Буде. Проси Бога, буде сніг. Я великий молодець. Дякую. Дуже дякую. Приємно. Ну що, друзі, я бачу, прийшов час завершувати цю чарівну, теплу, сонячну трансляцію. Якщо у вас є запитання по фітнесу, ви знаєте, пишіть у дірект. Якщо ви хочете, щоб на зв'язок вийшов наш дієтолог, пишіть мені, хочу дієтолога теж в трансляцію, я тоді з ним вийду на зв'язок, домовлюся. Якщо, наприклад, ви хочете вступити в клуб сексуальних тіл, змінити свою форму, ви можете завжди клікнути на моєму профілі, на посилання на сайті, прийняти чітке рішення. Пам'ятайте те, що коли ви прийняли рішення, ви маєте бути готові діяти. Бо якщо не буде змін з вашої території комфорту, не буде зміни в зовнішньому вигляді, в відчуттях, то всього просто не буде. Я беру тільки тих, хто ціленапрямлений. Хто хоче, просто і діє. Бо ті, хто хоче, знаєте, їх мільйони. І... На жаль, вони і залишаються тими, хто хоче. Тому просто підключайтеся, якщо ви хочете в клуб, хочете сформувати свою форму. Наприклад, хлопці набрати, схуднути вам до нас. Ми дуже любимо брати хлопців. Дівчат ми беремо менше, бо в них, як правило, цілі розмиті. Я хочу схуднути, ще там щось, ну, якби вода. Пишіть запитання, буду трансляції проводити частіше. Гарного вам дня, сонячного, теплого, приємного. Радий був з вами вийти на зв'язок. Па-па!